20 бойових зіткнень відбулося впродовж минулої доби на території України. За даними Генштабу, наші захисники витісняють окупантів на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції. В напрямку південніше Урожайного мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони України продовжують вести наступальні дії. Південніше міста Бахмут закріплюється на досягнутих рубежах. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та один по зенітно-ракетному комплексу. Також нашими захисниками було знищено 8 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили один зенітно-ракетний комплекс противника. 480 окупантів знищили українські захисники упродовж минулої доби. Про втрати ворога звітують у Генеральному штабі. Загалом від початку Великої війни наші воїни знищили понад 256 тисяч загарбників. Щодня утилізовують і ворожу техніку. Зокрема, знищили за минулу добу 5 танків. А ще 18 бойових броньованих машин спопалили за минулу добу. Більше не стрілятимуть також по Україні аж 17 артилерійських систем окупантів. А ще підбили наші воїни одну установку протиповітряної оборони Росії. Українське небо стало чистішим, зокрема на 24 ворожих дрони. Доліталися і дві російських крилатих ракети. Порідшав також ворожий автопарк. Напередодні на металобрухт перетворили ще 27 автомобілів «Москолоти». Крим із півострова перетворюється на острів, і це ускладнює логістику для окупантів. Про це в етері єдиного телемарафону заявила керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гоменюк. Каже, Керченський міст не може повноцінно виконувати свою функцію. Міст поставлено на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається і працює не на повну потужність. Деякі смуги автомобільні все ж таки функціонують, але в обмеженому режимі і виключно для легкового транспорту. Залізниця працює за спеціальним режимом, теж дуже обмежено. Таким чином, максимально потужна мостова артерія не забезпечує повноцінної логістики і так, як і інші хворі мости Чонгарський і Генічеський, вони не можуть забезпечувати повноцінно потреби ворога в логістиці і постачанні. На Росії масовий мор генералів. За один день мінус два окупанти. Через невідому хворобу помер екс-заступник міністра оборони РФ Геннадій Житко. Він командував окупаційними військами в Сирії і брав участь у повномасштабному вторгненні в Україну. Під його керівництвом загарбницьке військо окупувало Харківщину. Також за загадкових обставин у в'язниці помер генерал-лейтенант Федеральної служби охорони Геннадій Лопирьов. Він сидів за хабар в особливо великих розмірах. Пропагандисти пишуть, що Лопирьову раптово стало погано у камері, його госпіталізували, проте врятувати не змогли. Російський агент допомагав готувати нові удари по Києву. Служба безпеки затримала його на гарячому, саме коли чоловік знімав на відео військову базу Збройних сил і прив'язував її GPS-координати до електронної мапи. За даними слідства, зрадником є одесит, який переїхав до столиці на заробітки. За гроші він збирав для окупантів дані про розміщення підрозділів Сил оборони, а також координати електропідстанцій у столиці. Крім того, шукав місця розташування ремонтних військових баз. Колаборанту вже оголосили підозру в державній зраді, тепер він під вартою. Йому загрожує довічне ув'язнення. 120 населених пунктів Запорізької області обстріляли загарбники напередодні. За даними обласної військової адміністрації, росіяни завдали 80 ударів. Зокрема, з реактивних систем залпового вогню угатили по Новояковлівці та Новодарівці. 7 ударних безпілотників летіли бомбити жителів Залізничного, Новодарівки, Чарівного, Левадного і П'ятихаток. Крім того, з десяток населених пунктів московити обстріляли з артилерії, зруйновані житлові будинки, господарчі споруди та об'єкти інфраструктури.
Одна людина загинула, ще одна поранена у Заоскіллі. Це Харківська область. Пошкоджений житловий будинок, спалахнула господарча споруда. Через ранковий обстріл горіла пожежа також у Ківшарівці. Там пошкоджений гараж, повідомляє обласна військова адміністрація. Напередодні ж через ворожі атаки загинув житель Куп'янська. У місті побиті оселі. Керованими авіабомбами загарбники ударили по Чернищині. Там зрешечені вікна щонайменше 4 домівок. У Покаляному росіяни зрівняли з землею приватний будинок. Цілили росіяни і по спортивній інфраструктурі та оселях Вовчанську. Крім того, у Петропавлівці приватне домоволодіння було у вогні. Ракети противника влучили в землю в Рогані. Росіяни поранили 2 жителів Донеччини минулої доби. Такі дані обласної військової адміністрації. Окупанти гатили по житлових кварталах Богоявленки, Турецької та Званівської громад. Били по Авдіївці, Красногорівці та околицях Очеретинської громади. У Часоярівській ворожі обстріли понівечили багатоповерхівку, промислову будівлю і 4 гаражі. Розмови про членство України в НАТО в обмін на території не ведуться. На цьому наголосив координатор Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він заявив, що позиція Вашингтона полягає у тому, що в перспективі Україна зможе стати членом НАТО. І це підтвердили лідери країн Альянсу під час саміту у Вільнюсі. Напередодні, нагадаю, керівник апарату генерального секретаря НАТО Стіан Єнсен допустив неприйнятний варіант закінчення війни – обміняти українські території на членство в Альянсі. Пізніше він назвав свої слова помилкою і заявив, що українці самі повинні вирішувати, на яких умовах вони будуть готові розпочати перемоги. На Вільнюському саміті Альянс підтримав ідею про те, що шлях до членства України в НАТО може бути розроблений. Нині основна увага зосереджена на допомозі Україні в боротьбі з російською агресією та поверненні територій, які належать Україні. Вони досягають прогресу щодня, і ми надалі будемо їх підтримувати. Україна надихає світ, поки Росія морить його голодом. Так у Держдепі прокоментували російські атаки на українську зернову та портову інфраструктури. У США засудили обстріли і закликали Москву повернутися до зернової угоди. Ця ескалація демонструє, що Москва продовжує перешкоджати тому, щоб зерно і продукти харчування потрапляли до тих, хто їх найбільше потребує в цьому світі. Це неприйнятно. Путін просто не дбає про глобальну продовольчу безпеку. Контраст тут досить різкий. Наші українські союзники надихають світ, водночас Росія морить його голодом, використовуючи їжу як зброю. $235 мільйонів за 3 дні. Українці закрили збір на 10 тисяч дронів камікадзе, звітує платформа United24. Свої донати надіслали понад 300 тисяч людей і сотня українських бізнесменів. United24, фонд «Повернись живим» та Монобанк почали збирати гроші лише цього понеділка. І сьогодні вся сума вже є на рахунку. Василь Оборонпром. Так жартома називають військові та волонтери лучанина Василя Цапюка. Такі позивні йому дали після того, як чоловік налагодив виробництво приладів для сил оборони в різних регіонах країни і світу. Василь втілює проєкти, які рятують життя українських воїнів і забирають його у російських. Розробки винахідника бачили кореспонденти «П'ятого». Новий скіт, абсолютно новий, облегшений, надійний, крутий, на 2 припаси. І я продемонструю, як він працює. Значить, працює він ось так, від світла. Луцький винахідник Василь Цапюк разом з інженерами створив уже з десяток пристроїв, що допомагають нашим воїнам наблизити перемогу. Більшість деталей виготовляють на 3D-принтерах. Виробництво зосереджено в різних місцях України чи світу. Ми пересилаємо електронні носії, ми пересилаємо файли. Ми не віддаємо повністю весь процес в одні руки для того, щоб і убезпечити і себе, і людину відповідно. Інженер Андрій складає деталі першого українського квадрокоптера, виготовленого за допомогою 3D-друку. Дуже мало таких практик взагалі в світі є, що там друкує дрони, якщо вони друкують, то друкують маленькі. Оце, ну, якби 7-дюймовий дрон, ну, це будемо тестити, будемо бачити. І в майбутньому плануємо це все взагалі перейти все на наші, на якісь вітчизняні запчастини. А це корпуси до кумулятивних снарядів – одна з останніх розробок винахідників. Деталі передають військовим, а ті наповнюють вибухівкою та з дронів скидають на окупантів.
У цеху Василя друкують і руків'я до ось такої антидронової рушниці. Розробка українських інженерів, утілена в життя місяць тому, вже допомогла знешкодити не один ворожий квадрокоптер. Ще один інженерний винахід – українська рушниця «Мавка». Стійка до вологи, витримує сильні удари та важить усього кілька кілограмів. Собівартість найпростішої версії – 60 тисяч гривень. Нам сьогодні вдалося полювати. За допомогою до цієї пушки. Допомагає нашим хлопцям робити їхню роботу. Вона є наразі найдешевшою у світі. Це є правда. Через неабияку винахідливість і вдалі розробки військові охрестили Василя Цепюка прізвиськом Василь Оборонпром. По-перше, це Василь, а по-друге, це Оборонпром. І тому це все відразу зрозуміло, бо зрозуміло по тих речах, які ми робимо. Волонтер, з-поміж іншого, самостійно розробив і сертифікував турнікети, виготовляє зігрівальні жилети для воїнів, а також перископи. Зборів на свої винаходи чоловік не оголошує. Усе це – стартапи, які на мільйони гривень фінансують небайдужі підприємці. Ми маємо можливості, нам треба ресурс і треба політична воля сказати, дійте, ось вам, дійте, працюйте. Все. Якщо ми влупимо з усією своєю інженерно, не знаю, мозковитою потужністю, війна швидко закінчиться. Марія Ковальчук, Луцьк, 5-й канал.